Леша, скажи, будь ласка, а правда, що у вас є у Дніпрі вулиця Ударників? Так, все верно. Але після закону о декомунізації її перейменували на вулицю бас-гітариста Нікіти Астраханцева. Ух ти! Вулиця бас-гітарист! А проспекти цих самих є соло-гітаристів? Или этих самых, як ото називається чувак, що на клавішах грає? Проспект клавішників. Вузик! Скоро через тебя набережную клавішників назовуть у Дніпрі. І взагалі город переименують в антитіла, якщо що. А що? Кейбордист.